Війна – шлях хитрості. Цей принцип із мистецтва війни набув особливого значення в нинішню інформаційну епоху. Українці знають, що Росія веде проти нас так звану гібридну війну, поєднуючи масштабні бойові дії з не менш масштабними інформаційно-психологічними операціями. Але чи завжди рятує це знання від впливу російських наративів? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні акцент ми робимо на тому, які наративи і які психологічні операції генерує проти нас Росія. Що вже не діє і що нове вигадує ворог. Ну, а говорити ми про це будемо, як завжди, з гостями в нашій студії. Зараз я їх представлю. Це Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Доброго дня. Добрий вечір. І пан Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Вітаю два вас. Експерти в нас вітаю. Сьогодні. Вітаю. Отже, панове, ми дуже часто, особливо останнім часом, ми чуємо, а це вороже ІПСО, це ІПСО, це ІПСО. А ще ми чуємо слово наратив, а ще ми чуємо слово, звісно, і знаємо, що таке пропаганда. Чи можна вас попросити дати, бодай, що називається, робочі поняття того, що є ІПСО, ну і наратив, якщо можна? То брехня, спеціально придумана брехня. От чим відрізняється просто брехня? Ну, її спеціально сконструювали, її спеціально придумали. Крупили чуть-чуть правди, чуть-чуть неправди, чуть-чуть нейтральних фактів, перемішали і в наші вуха намагаються всунути цю брехню на фоні пару правдивих фактів. Засунули, а туди брехню, в ту правдиву, типу правдиву інформацію. Ви пригадуєте які-небудь, ну, яскраві, не яскраві, будь-які взагалі приклади ІПСО, цих фальшивих наративів і так далі, які Росія вже застосовувала? Давайте я скажу, мені, для мене саме такий мій улюблений – це Україна продає зброю, яку отримала від західних союзників. А, і так, багато було інформації, повідомлень в Даркнеті. Угу. Продаються джавеліни вартістю по 30 тисяч доларів, стінгери, енлот, багато-багато чого. Це пишеться від українців. І кажуть, що багато вже є кейсів успішних, привеземо будь-яку одиницю зброї, куди скажете. І навіть там іноземні журналісти, наші журналісти, перепрошую, виходили з ними на зв'язок, починали спілкуватися. І там була така історія, проблеми зі спілкуванням. Людина пише, відповідає українською, але використовує, не заговорює мені зуби. Секундочку, в українському мові немає там заговарювання зуби. Uh-huh. Тобто на цьому вони палилися. І ось це мій такий найулюбленіший приклад. Uh-huh. А такий, знаєте, буде дуже багатьом нашим глядачам зрозумілий. Це коли, а це правда, що у вас в Києві є постійно електрика? От у вас світло там завжди, а у нас відключають. Так. Привіт, українці, як справа, як діла? І вмикали якусь там таку криву таку лампочку, якусь там, значить, і на обшарпаному, під обшарпаною стелею. А я щотижня в регіонах, щотижня ну, з громадами працюю, з територіями, так, і я приїжджаю, правда, що так є. У вас, і такий каже, а таке буває, я за собою забираю. Панове. Взагалі, слово ІПСО, ці чотири чарівні літери магічні, вони останнім часом роблять з нашими значить, глядачами, слухачами, читачами, особливо читачами соціальних мереж, дивні речі. Значить, щось там трапляється, це, напевно, було ІПСО. А люди вживають цю абревіатуру, так, як слово, не завжди розуміють, що це. Але точно бояться або розуміють, що це, напевно, діє. А чи ми не переоцінюємо оці російські наративи, оці ІПСО, інформаційно, як вони правильно, психологічні спеціальні операції? Чи вони дійсно діють на людей взагалі? Давайте я відповім. Слухайте, дивіться, правильно пан Олександр сказав, що це брехня, але з різним змістом, вмістом правди. Угу. Тобто там може бути 10%, 15%. Один або правдивий факт, а то вся да, брехня. Це інша брехня. Це все є, але я ще розділяю за джерелами походження. Тобто це може бути залежить від людини, яка сидить з того боку і видумує її. Є там молодий студент, йому сказав, видумує щось про укропів, він там видумує, ну, наскільки масштаб особистості йому дозволяє виготовити все. Є операції, які йдуть прямо родом з Федеральної служби безпеки, там Центр інформаційної безпеки є, вони там вигадують щось, вони це максимально обкладають якимись достовірними фактами. От, наприклад, можна порівняти, Україна виробляє бойових комах, да, там, це повна лажа, ніхто це не вірить. Всі розуміли, але тільки представник Албанії в ООН, тільки він сказав, запитав. Що, слухайте, ви заминали вже свої фігні. Це рівень, це 100% брехня. А є, от, наприклад, останні приклади,
коли вони одягають росіяни форму українських військових, розмовляють там плюс-мінус якоюсь українською мовою і нарізають сало на Корані. Так, я теж це згадував. Тут уже більш-менш вони так підійшли. І так само, як і в попередньому прикладі, вони паляться на українській мові, тому що щось вони там неправильно говорять, і людина, яка володіє українською, тільки в першому випадку жодних доказів немає, а тут вони хочуть одягли форму, показують, нарізають. Да? Тобто це все відрізняється за ступінню вмісткості правди. Це, до речі, старовинний прийом. От ще під час закінчення Другої світової війни, коли в Україні були визвольні змагання, і в Карпатах багато бійців партизанили, да, і Українська повстанська армія, і багато інших підрозділів. Радянський Союз перевдягав НКВД-стів, тоді майбутнього КГБ, у форму, повністю в одяг, брали навіть з полону, витягували зрадника, він мусив це очолювати, входили з одного боку у зв'язок з іншими боївками, а саме головне, вчиняли величезну кількість злочинів проти людей. Гвалтували, вбивали, різали, знищували, палили і показували, що це наче помста їх за те, що населення наче від них почало відразу, а потім це поширювали, поширювали. І так сформувалася негативна конотація слова «бандерівець». Абсолютно. Якщо у нас бандерівець там в українських визвольних змаганнях це воїн, да, партизан, що там бореться, то в їхній конотації, в російській і ПСО, це навіть не ПСО, да, це таке сукупна просто це пропаганда. Це можна, я б сказав, перепрошую, інфільтрація, коли людину інфільтрували в середовище. І він там проводить деструктивну діяльність або просто розвідувальну діяльність, а потім якийсь момент. Ну так. А другий момент, ви запитали про це, чи це діє. І от важко сказати, чиї це були ПСО. Наприклад, я повернувся щойно з Кривого Рогу. Мені розповіли про те, що там дуже часто вкидували прямо в різних, цих, от, як ви кажете, особливо читачі каналів. Так, тому що дуже важко відрізняють. Тут хоча б в ефірі, ти хочеш розумієш, цей канал я знаю раніше, цей ні. Ці за лівих, ці за правих, ці більше такі, це більше такі. Ну, ти більш-менш розумієш, ким ти маєш вправу. Ну, це купа невідомих каналів. І про те, що російські війська вже на підході. Російські війська вже близько. Так. Скоро сюди прорвуть фронт. Зараз вони зайдуть так інакше. Зайдуть, так. І який ефект? Величезна кількість людей почали рухатись далі. Чи має воно вплив? Має. Переселенці перемістилися з зони бойових дій у Кривбас. А потім з Кривбаса величезна кількість поїхала. Чи це має вплив? Звичайно, що це має вплив. Це економічний підрив. Це збитки для людей, це залякування населення, це падіння бойового духу, це нагнітання паніки, це використання ресурсів, грошей, пального туди, куди не потрібно, для того, щоб це відволікання уваги, це психологічний вплив на нас. Тобто всі ці операції, незалежно від того, чи це свої, вибачте, дятли, не знаю, як це правильно сказати, чи це підперемішалося, а ворог же бачить наш простір. Ворог же моніторить, він підливає інколи. Він бачить, що інколи навіть не потрібно придумувати. Просто потрібно взяти те, що це, і підлити масло в огонь. Так. Ну і стосовно телеграм-каналів, каналів, оговорка по Фрейду, що називається. Ну, вибачте, але я про наболіле. Зараз дуже так розвинена така думка, що, мовляв, традиційні ЗМІ вже віджили своє, і взагалі от телеграм-канали, і це там соціальні мережі, це типу прогресивно, нове. А справа в тім, що традиційні ЗМІ принаймні несуть відповідальність. Якщо я зараз щось ляпну, чого нема, я понесу за це відповідальність. Люди плутають зміст і спосіб донесення інформації. Абсолютно. Ми з вами теж будемо в телеграм-каналі після того, абсолютно, як вийдемо можемо з цим ефіром. Тобто ми будемо одночасно і на ефірі, і на такому, і на такому, і такому. Люди плутають дуже часто про те, що ти модному, це по-модному. Тепер я новину прочитав, так, не клацаючи пульт, а я прочитав її там, не знаю, в інстаграмі чи де-небудь. Так ти добре все одно подивись не тільки, де ти її прочитав, а хто її подав, який канал, яка редакція, який журналіст, які люди і так далі. Основні наративи чи основні, я так розумію, що коли ми говоримо про наративи, ми говоримо про більш широку річ, про якісь дискурси, котрі генерує, ну, в даному випадку Росія, так? Наприклад, якісь антиукраїнські чи суто проросійські. Які основні дискурси чи наративи ви можете зараз згадати, от які просто ширяться, наприклад, не лише Україною, ширяться світом. Ну, я точно пам'ятаю про дискурс русофобії. Називати що-небудь, наприклад, руйнування, не знаю, пам'ятника Пушкіну в Ризі, до якої Пушкін не мав жодного відношення. Це, якби, на це вішається ярлик русофобія. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи добре діють російські наративи в світі? Вони працюють. Вони працюють, там кажуть, ой, там є якісь ефективні, є менш ефективні, але за рахунок кількості, вони там є по різних напрямках. Я відрізняю, коли кажуть наратив, наратив – це
тема, ну там, там дискримінація російськомовна. Uh-huh. Це раз, і там її можна розділяти на декілька там аспектів і там закидувати. Україна failed state, да, України немає, Україну так, створив так. Ленін, все там, ну про що розмовляти. Там президент наркоман. Тобто, ну це ось такі всі історії, але в своїй масі, коли їх дуже багато, цих камінців, вони там так чи інакше десь там розбивають свідомість європейців, які знаходяться далеко від України. Для них там, я кажу завжди, і Starbucks ближче, і пончик тепліший, uh-huh. І латешка вкусить смачніша. Тобто для них це, а що, може дійсно так воно і є? Тобто нам там Україна показує, але ось вона правда, ось. Uh-huh, uh-huh. Якщо брати по технології, от просто по схемі, яким чином, ну скажімо так, якби хтось із нас, не дай Бог, захотів згенерувати якийсь там ІПСО, чи якийсь там наратив і так далі, що би треба було робити? Ну, дивіться, от на прикладі останнього такого наратива, який Росія там масово пропагандує по всій країні, по всій країнах світу, це про те, що нам потрібно припинити війну і перестати підтримувати ідею України, да, популярна угу. тема у світі. Угу. Перестати підтримувати бажання України відбити свої території, бо Росія може настільки образитися угу. тим, що відбили свої території, а раптом ще ми десь кордон перейдемо, там, де не потрібно, от кудись на Білгородщину підемо, чи Кубань згадаємо і так далі, що вони кнопку ядерну натиснуть. Ну, це такий популярний наратив. Угу. І що бажано при конструюванні? Найти якусь віп-персону, яка її озвучить. Дональд Трамп. Наприклад. Ну, із групою. Або Ілон Маск, до речі. Ну, тобто, знайти от людину, яку вкласти в вуха, угу. як авторитетній суспільно творюючій угу. людині. Це один із конструктів, як це найкраще конструювати. Пане Олександре, ви от абсолютно справедливо згадали цей наратив про мирні переговори, значить, про мирне вирішення українського, перепрошую, я цитую, конфлікту. А Захарова, от навіть процитую, зі свого боку, ну це вже в перекладі, звісно, зі свого боку ми неодноразово заявляли, вони завжди про себе кажуть ми, так, що відкриті до дійсно серйозних пропозицій Заходу і України щодо політико-дипломатичного вирішення кризи, проте мова ультиматумів для нас неприйнятна, сказала представниця, значить, Марія Захарова. І поставила ультиматум при визнанні сучасних поточних геополітичних реалій. Абсолютно, абсолютно. Скажіть, будь ласка, яким чином це бачить світ через цю російську призму російських наративів? Ну, я точно розумію, що світ, світ же ж як, хороші люди, та? Вони проти всього поганого, за все хороше і так далі. Війна – це погано, значить, ми проти війни, а треба мир, а щоб був мир, треба не воювати, а вести переговори. Я правильно розумію, якби рух думки оцієї недолугою? Я правильно розумію, що наратив російський створюється приблизно таким чином? Чим далі на захід, тим більше цей наратив працює. Оскільки чим ближче до кордону України, наприклад, країни Балтії, Польща, вони розуміють, що з росіянами перемовини зараз, а війна потім через 5 років. Країни Балтії і Польща мали свій власний, досі не забутий, ось, болісний ось. Досвід взаємодії з Росією. А чим далі на захід, тим менш того досвіду, і тим здається, що ну помиряться вони, ну що, ну буде все нормально. Угу. Будуть приїздити росіяни, будуть скуповувати Гучі, Прада, будуть мерседеси купляти. Да. Тобто для них чим далі, тим це все десь далеко-далеко-далеко, десь тобто, на околицях Європи. Тобто перше, на чому конструюється, це от на цій відстані. Тобто відстані розуміння слів і значень. Чому на Заході слово «переговори» ще сприймається як «ми домовимось» і почнеться ці процеси, угу. про які була щойно мова. Да? Але ж вони домовимось, у них в голові існує. Тобто в їхньому розумінні поняття «переговори», «домовились», «дипломатичний діалог», він у них існує. Я зараз поясню, чому це дуже гарно. А у нас ж ми знаємо, що таке. Ну тобто, вже починаючи від Німеччини і далі, там що так, будь-які так, папери підписані так. з Росією коштують не дешевше, варті, ніж навіть чорнил, да, дешевше яким... самого паперу. Так, так, от, не варті тобто, чорнил. Тобто у нас ми розуміємо, що означає з ними домовленості в лапках, відсутність будь-яких домовленостей. А там от, вже пішла конструювання. Тобто, перші сенси. Да, тобто сенси слів. От, важливо, ми вже говорили, да, хто озвучить. Потім дуже важливо, щоб воно лягало. Ти влучно про це сказав, на оцей от запит людей, що ми не хочемо війни. І не дуже хочемо вникати, хто винен. Тому що прості рішення. Ми просто хочемо, тобто, щоб був мир. Вони дуже будуються завжди на простих рішеннях. Ну, типа, от вони перестануть от воювати, значить війна припиниться. Тобто не думати. На цьому дуже добре наратив будується. Потім на міфах. На міфах. Ну, про те, що це ж і незнані взагалі ситуації, тобто на некомпетентності. От, ми ж бачили, що відбулося, коли введену Херсон в склад російської конституції, території забрали українські збройні сили. Натиснув хтось якусь ядерну кнопку?
Коли Лиман забрали? Донецькій області, в межах ДНР там стара. Наскільки мені відомо, ні. Да, ну, ми може, не почули, десь там, чогось не побачили. Може, вона в них не спрацювала? Може бути. Заржавіла і десь там. Може, ми не знаємо, вони натискали кілька разів, вона не спрацювала. Чемоданчик був не той. Теж путінський, але другий. Але ми фактажом бачимо, про те, що українські війська, Житомирська область, Київська область, Чернігівська область, слава нашим Збройним силам, Харківська область. Ми виходили в різних точках на кордон. Де-небудь кордон перетнули. Десь один батальйон кудись уйшов далі захоплювати таке село або місто. Тобто, це будують. Ми ж знаємо правду. Там ніхто не хоче вникати в деталі і так далі. Треба прості рішення, прості вкидування. Але простих рішень у складних проблемах. Абсолютно. В політиці тим паче. В міжнародній ігоді взагалі поготів немає простих рішень. А тим більше така ще ці спокуса. Ми ж все одно, ніяка людина не заперечить, що потім будуть перемовини. Ну, точно після війни завжди будуть і перемовини, і мирний процес, і питання умов, і так далі, і так далі. І це бажання пришвидшити. От знайомі нам українцям, так, річ. Так, тут і зараз. Бажання, щоб ще швидко закінчилося, якось наступило. Що там думати? Вже, зараз, вже. От, ну, так, є ну, таке. Ну, то саме і західноєвропейський, будь-який світовий, він громадянин, він хоче якось дуже швидко, щоб настали ці перемовини, от, з позиції. А якої позиції, він не думає. Угу. Закінчиться там, угу. І закінчиться. Пане Олександре, ви сказали про якби здатність Заходу вибудовувати, так? Щось пообіцяти, домовитися і так далі, так? Чи не було результатом якогось дивного, можливо, дуже великого або дуже довготривалого ІПСО-наративу, можливо, навіть ще радянського, а може навіть іще раніше? Той факт, що Захід повірив у, як це, здатність до перемовин Росії. Ну, наприклад, в 91-му році, коли розпався Радянський Союз, Захід аплодував, кричав: «Свобода, свобода, демократія, все класно, ми домовилися, по ядерній зброї домовилися, зброї», і так далі, і так далі. Чи не переоцінив Захід оцю ціну підписаного з Росією документа? Ви розумієте, про що? Да, я розумію. Вони вважали росіян за людей, з якими можна домовлятися. Таких самих, як вони самі, як західні політики. Тільки вони говорять російською. Вони вважали, що все, що закріплено на папері, воно безапеляційно дотримується. Тобто, якщо ми ж підписали, це ж договірні позиції, це стандарт роботи Сполучених Штатів. Ми підписали угоду. Все, якщо ні, підемо до суду. Ну, європейці теж ми підписали. В політику ми теж підписали, підписана угода. А росіяни навпаки, підписали. Коли буде зручно, тоді, вірніше, вигідно, тоді ми відкинемо цей договір. Розриваємо, так. От і все. Тобто вони не сприймають будь-які договірні зобов'язання. Є понятійні, є такі приклади, приводять, що Путін дотримується цих ось усних домовленостей, але з тими політиками, раніше це було, кому він сам довіряє або кого поважає. Тобто з тими він дотримується. Зрештою, до побачення. Ну, це абсолютно якась кримінальна така, кримінальний погляд на світ. Ну, це не тільки кримінальний, а це питання взагалі, на що ми ставимо. Угу. Хто правіший чи хто сильніший? Угу. Тобто за тобою взагалі має бути якесь право, основи і так далі. Ти ж сьогодні можеш бути сильний, завтра слабий. Ти сьогодні можеш захворіти на роботі, да? Ну, ти слабкий. А завтра ти сильний, ти там два ефіра, три ефіра видав і так далі. От взагалі в там такому ударі, що там всі перемкнулися і так далі. Ну, ж є динаміка і так далі, і так далі. От, а є зовсім інший стиль. Ну, ти сьогодні сильний, ти поважають, платять зарплату і так далі. Завтра ти чуть-чуть ослаб, тебе вигнали, тебе ніхто не рахується, на місце твого прийде якийсь молодий, сильніший і так далі. Один день, а завтра виявиться, що він не професіонал. І так, у результаті тих, хто йде по шляху сили, падає професіоналізм, компетентність, але вони постійно відчувають, наче... І тому Путін з Ердоганом може там сісти, от ми там подятіємо, це ще з тої колоди. От. А уже з новим там президентом Франції чи з новим прем'єр-міністром Німеччини, не цікаво. Там, то коли я був там два строка, три, і вони були два-три строка. З яким-небудь прем'єром Канади, то взагалі, це за шкарпетки в нього. Тобто для нього це взагалі іншої системи цінностей. І це зараз, по великому рахунку, в Україні відбувається війна за майбутнє людства. Так. Як будемо вирішувати питання в світі? Це, до речі, це може стати українським наративом? Чи вже стало? Ну, для нас це повинно стати частиною нашої, взагалі, якби вимоги світової до реформи міжнародних всіх інституцій. Тому що, якщо система права не працює,
Вона не просто неодноразово зламалась, зламалась в Україні. Вона взагалі системно зламалась. Тобто в 2022 році вона в Україні працює, в 2014-2015 вона в Україні працює, в 2023-му, але все одно далі в Україні працює, війна триває. І так не працює в Сирії, в Африці, в Грузії, в Молдові. Система, з системою права треба щось робити. І система сили. Ну от яка система візьме? Захід же ж не може перейти повністю на систему сили. Не може. Абсолютно ні. Ну, в нього є конституції, які дотримуються. Путін точно просто так без сили не вернеться на систему права. А от, до речі, оцей принцип про те, що нужен сильний лідер. Це наратив? Це ІПСО? Це що? Це частина пропаганди? Це безапеляційність, це намагання показати, що ось наш, о, класний, все решта – це погані. Хто це робить? Ну, Путін робить, ну, сильний кандидат, ну, сильний лідер. А Лукашенко, у нього, до речі, останній раз, мені так дуже сподобалося в лапках, він каже, він ж відкрив магазин, да, там, своїми там, лахміттями, вони там торгують, бомбер першого, там якась бейсболки, і там такий, мерч, так. Да, мерч першого. Так. І там такий лозунг, президентами не становляться, президентами рождаються. Це ж відкидає взагалі усі демократичні, перехреслює всі демократичні надбання людства і цінності, я не знаю ще що. Ні, ну ми це проходили, Наполеон починав з боротьби за республіку, закінчив імператорською цією. Ми це проходили, це все в історії багато разів повторювалося, але тут все-таки треба сказати про людську природу. Оце так само, як людська природа. На оці от наративи і на ІПСО, вона така, ну вона ж хоче цих простих рішень, щоб якийсь авторитет сказав, не думати, так от да, так от так рішити. Це ще запит великий завжди на сильну руку, він завжди є в різних країнах, дуже по-різному і так далі. Чим бідніші, чим менш освіченіші, чим менше заглибились в питання, це навіть освічені, багаті, але чим менше заглибились в питання, тим більша тяга до простих рішень, і сильних рук. Сильних рук, так, ефективних менеджерів. І залякані. Залякані. Так, тобто, страх теж це все дає дійсно роботу, коли тобі не дають можливості продумати питання і свою думку сказати, оскільки, секундочку, вже є. Ти що, підеш проти? Ти можеш тільки підтримати. Так, можеш підтримати дуже яро, або взагалі мовчати. Але краще підтримати, інакше будуть проблеми. Ну так, от звісно, все. Звісно. Панове, знову до наративів. Все ж таки наша тема сьогодні – російські ІПСО. Ми з вами торкнулися цієї важливої, дуже важливого елементу, такого як джерела інформації. Ми говорили про телеграм-канали, про я зі своїм пронаболілим монологом про значить, класичні ЗМІ і так далі. Але тим не менше, про джерела. В принципі, в нашому суспільстві серед тих, хто здатний читати, наприклад, західні ЗМІ, так, поширена така. Ну, може, не надто поширена, але, в принципі, існує така думка, що західним ЗМІ можна довіряти. Але отут у мене спеціальна добірка матеріалів, які виходили в західних ЗМІ, причому назви тут просто з першого ешелону. Washington Post, як вам відомо всім, і вам, шановні глядачі, нещодавно і вкотре оприлюднила песимістичний матеріал. Я не буду казати, який. А в ньому йдеться, зокрема, що Україна не має сил для наступу, що якість підготовки резервів погана, військових, що величезні втрати послабили українську армію. Політіко, видання американське, про те, що між Вашингтоном і Києвом нібито зростають розбіжності з деяких питань. Постійно виникають численні точки напруги. Що в диверсії в північних потоках на дні Балтійського моря український слід. Що виснажлива оборона Бахмута, який у Пентагоні називають стратегічно неважливим. Значить, вона там виснажила сильно сили, і от всі сили, мовляв, Україна кинула на стратегічно неважливий Бахмут. Неможливість відвоювання Криму, де війська РФ будували якусь там незламну оборону з 14-го року. Це все політико, це різні матеріали. У німецькому Більді виходить в якийсь момент стаття, матеріал про те, що між політичним та військовим керівництвом України якийсь там конфлікт, ви розумієте, так, між Зеленським і Залужним. Ройтерс, вона, я не пам'ятаю, щоб вона публікувала якісь конкретні матеріали, але Ройтерс, в 14-15 роках публікувала мапу Росії з приєднаним Кримом. Ройтерс до сих пір називає війну в Україні конфліктом або кризою. І що це таке? Це я не знаю, їх що купили, на них впливають якісь агенти впливу таємні в чорних, значить, масках і, значить, російським прапором десь там під пахвою. Що це? Чому так відбувається? Чому, знаючи і думаючи про західні ЗМІ, як про, ну, непохитні і, типу, ідеальні, український читач може раптом наскочити на от такий матеріал?
Скандал-сенсацію. Скандал-сенсацію? Скандал понад усе. Всі хочуть скандал-сенсацію, а російські наративи цим користуються. Пропагандисти і люди, які агенти, люди, які всовують ці наративи, платять гроші за ці речі. От, вони їх або кажуть, хочеш, ми зараз тобі розкажемо сенсацію, ти станеш там найкращим журналістом. А той чи та каже, хочу. А хочете сконструювати в Україні чергову інформаційну операцію? Обираємо якесь не дуже таке досконале західне ЗМІ з хорошою назвою. Малесенький матеріал, десь там на задвірках, десь там третього рядного редактора, третього рядного сорту і так далі. А потім великий матеріал тут з посиланням на матеріал туди. А я вам ще дам таку маленький посил. Дивіться, перше, коли такі з статті виходять, треба подивитися, це стаття редакційна, чи це колумніст, ну, пише щось. Ну, посилання ж є просто там на Wall Street, там, наприклад, Wall Street Journal, да? Ну, де є editorial, так. Де правильно, Олександр каже, це може бути там на фасаді, а може бути десь там за кросфордами, да, там і прогноз погоди. Але на сайті немає такого, так? Так. Є вище ніж. Хто написав цю статтю? Якщо людина, подивитися, що він раніше писав. Якщо там все плюс-мінус про, ну, про російське, в принципі, можна собі десь зрозуміти, що, ну, зрозуміло. Але ж для того ж треба залізти і читати. Да. А тепер дивіться, і ще цікаво. Українські журналісти мали би це робити. А тепер цікаве посило, дивіться, це такий наратив, ну, окей, давайте, для обговорення, для роздумів. А може бути, як варіант, ті всі пасажі, що зараз є, це ж може бути і ПСО, але з іншої сторони. Так, абсолютно. Зі сторони Європи на корону, в сторону росіян. Тобто створюється, ну, це припущення, створюється враження, що все погано в українській армії, не готові, взагалі не готові. І конфлікт між Залужним і Зеленським є, і між військовими, і політичним керівництвом є. Ну, це як... чистий Сун Цзи. Якщо ти сильний, створює у ворога враження, що ти слабкий, і навпаки. А бувають українські ІПСО, які діють? Ну, звісно, все ж було, але я думаю, після війни ми більш детально проговоримо. Ми більш детально, там, але початку... можна зараз говорити про якісь, що от нам вдалося? Я дуже добре пам'ятаю, як мене в ефірі прям марафону відчитувала, господи, хто ж мені це сказав, речниця командування «Південь». Наталія Гуменюк минулого року про те, що, ну, що ви тут, значить, заздалегідь говорите про якусь там якийсь наступ на півдні? Навіщо це робити? Ніколи не можна, значить, говорити раніше, ніж це було, значить, бо не вдасться і так далі. Вичитувала мене аж бігом, мені аж, ну, якби не грим, я би почервонів. А потім, значить, пішли у наступ на Харківщину. Да, все правильно. Я думаю, що після війни от там можна буде розказувати, і вони будуть вилізати. Просто зараз, якщо розпочати розказувати, для росіян буде це підтвердження. Ага, все зрозуміло. І вони будуть шукати шаблони, де вони використовуються, і розбивати їх. А марафон росіяни точно дивляться, це ми точно знаємо. І аналізують, що ми тут говоримо, і що говорять наші гості. Панове, а чи є приклади, я вже так по прикладах вас ганяю, вибачте, чи є приклади того, як ІПСО не спрацьовували? От я точно знаю один російський ІПСО, котрий не спрацював. І це стало зрозуміло 1 березня. Коли Європа не змерзла, коли Україна не замерзла, і, значить, і світло в нас, зрештою, було, і так далі. І вони ж там так довго обіцяли, що зима буде большая, там, значить, і показували свій Красноярск, здається. Russia, да? Так, як він цей, в ролі Брюсселя Красноярськ був там. Значить. Але це все не спрацювало. Дивіться, тут от перед цим мусимо трошки крок зробити назад. Прошу. Є інформаційна війна. Да? Щойно ви запитували, там, приклад, чи є з нашого боку, так, як так, бойові є дії. Є інформаційна війна. Ну, ясне діло, з усіх боків є інформаційна. Ну, є інформаційна війна. В рамках цієї інформаційної війни треба дуже добре розуміти, які були диспозиції. Да, от які взагалі були так, позиції, початкові стартові позиції. І, ну, наприклад, в Україні, от ми зараз в марафоні, да, в Україні було тестування марафону. Так. Під час там Дня Єднання, Дня Соборів тестували, да, там один з елементів. Друге, в Україні взагалі-то був розвинутий уже оцей от СММ, взагалі всі соцмережі і так, так далі, незалежно так, від. Так. Да, тобто це... І дуже добре, щоб швидко інформацію, і погано, як брієш. Тобто, можемо говорити, в Україні локальна преса, в Україні до місцевих засобів масової інформації, газет, телебачень, радіо, на фоні зростання довіри до децентралізації, довіри до місцевого самоврядування, виросла довіра до локальних медіа. Так. У нас національні деякі журналісти писали в локальних, абсолютно. Деякі локальні працювали в національних. Це дуже, ну, тобто, у нас задаток до свободи слова. Це що? Це і оборона, і бреш для ворога. А тепер треба розуміти про розуміння ворогом. Взагалі нашої з вами ситуації. Російські війська
заходять, пам'ятаєте, з формою на параді. Так, так, звісно. Ну, тобто, вони не очікують... Вони це теж пам'ятають. Ну, так, да, і вони це добре пам'ятають. Ті, тобто, вони не очікують, що ці колони, які будуть йти через наші села і міста, будуть сприйняті спротивом і ненавистю. Вони очікують, що ті міста, які захоплені, вийдуть люди вітати руський мір. Хлеб-соль, цвіти. Да. А вони виходять з синьо-жовтими прапорами в Бердянських і Мелітополях, у Херсонах і Генічиськах. Усюди народ виходить з протестом. Да, не ховаючись, да? Тобто вони очікують, що колони будуть швидко йти, по деяких селах люди виходять прямо на дорогу і кажуть, ідіть отсюди, ну приходьте, і так далі, і так далі. Чого ви сюди прийшли, да, пам'ятаєте, тобто, жінку? Уявіть їхній уровень нерозуміння, рівень нерозуміння взагалі всього, куди вони мають свої інформаційні. Це на тему того, чому 99% їхніх взагалі інформаційних посилів спецоперації наративів просто провалилося. Ну, вони просто не розуміли, куди вони їх взагалі ложать. А у вас не виникає от якогось дисонансу? З одного боку, оцей Росія, страна, країна, значить, нащадок Радянського Союзу, ця знаменита радянська пропаганда, ця знаменита радянська гибня, значить, якісь там спецоперації, війна путь хитрості. І тут елементарно вони проколюються на військовій, навіть не на військовій розвідці, а просто на елементарному знанні, ну, потенційного противника. Так, вони готувалися до війни. Що сталося? А це деградація? Ну, багато казали, деградація, але поясню, дивіться. Останні років, наверное, 10-15, служби розвідки в Російській Федерації, контррозвідка, вони стали органами, де можна дуже непогано заробити. Не просто дуже, а класно заробити і можна впливати на процеси. От, тобто ФСБ впливає на будь-який процес в Російській Федерації беззаперечно. От назвіть мені сферу, я вам скажу, що там є представник ФСБ. Нафтова галузь. Десятки-десятки офіцерів. Я одразу офіцерів діючого резерву, банківські установи, лісогосподарство. Всюди вони є. І пам'ятаєте той приклад, Кирил Черкалін, 9 мільярдів рублів, там 100 мільйонів доларів, здається, готівку в нього там в квартирі було. Насправді дуже класно все описано Фельштинським і Литвиненком у книзі «ФСБ підриває Росію». Там у першій главі одразу описується, як заводилися ГБшні агенти будь-яких. Але за час вони стали просто комерсантами. Тобто вони перестали бути ГБнею, перестали робити ці спецоперації. В них масштаб пішов на, я перепрошую, капусту, да, там на гроші, як вони люблять. А на операції там вже небагато ресурсів. Ти ж займаєшся банк тримати, підприємство тримати, ринок тримати, ще щось. А операції, ну, час залишився, щось там уже буде планувати. Тобто, в першу чергу, це були гроші і вплив на потоки. Ну, вони самі себе розбестили. Це те, про що я вам говорив. Коли немає нормального процесу дії на основі права, пам'ятаєте, ми говорили, не по правилах, так, то падає професіоналізм. Ну, тобто кожен раз міняємо тих, хто сильніше, він бореться без правил. Якби це працювало, людина би не придумувала технологію. Ну так. Розумієте, ну, так? Сенс дотримуватись технології. Ну, можна силою все взяти. Ну так. От. Ігноруючи, вони до цього деградували до того, що вони, ну, це ж те саме по військовій речі і так далі. Зараз вони сильно пробують надолужити. Тому зараз рівень успішності їхніх операцій інформаційних, всього, що вони проводять з нами, він починає рости. Що вони починають робити висновки? Ну, вони починають розуміти про те, з чим вони мають справу, стикаються. Вони нас починають відзеркалювати. Ми в чомусь відзеркалювати. Абсолютно, вони нас відзеркалюють. У всьому, навіть у поштових марках. Ну, ви... Ну, бачили, так. Всі бачили, я думаю. Ну, щонайменше, на жаль, для нас і неприємні речі, да? Тобто вони починають це відзеркалювати там у дронах, і не всліпу, а бачити все, і може там на деяких ділянках мають дронів більше, ніж ми, і так далі. Тобто, ну, тобто вони починають від нас навчатися, але і ми починаємо навчатися, тому що не всі інформаційні спецоперації і не всі інформаційні хвилі, які ми пробували здійснити з ними, вони багато з них теж розбилися просто в їхню таку глуху запропагандованість. Приведу такий простий приклад, його про це можна розповідати, бо це робили наші люди. Тобто, звичайні громадяни робили. Зараз багато глядачів себе пізнає. От, позвонити родині в Росії, питати, ви там що? Взагалі грохнулися. Ну, і отримати у відповідь про те, що починаючи від того, що ви самі винувати, закінчуючи тим, що ми пішли вас спасати. І у відповідь отримати від родичів з України, нас не треба рятувати, ми нікуди не наривались. Ви це взагалі що? І отримати у відповідь останнє.
Ви там зазомбіровані, ви запрограмовані, ви там, ну, не знаєте правди. Да, ви не знаєте правди, ну, тобто і це, я думаю, зараз, ну, тисячі наших глядачів пізнали себе в цьому, да? Тобто ми з їхнім розумінням того, що вони такі, як ми, після Радянського Союзу розвалилися, вони теж хочуть жити нормально, щоб у нас національна ідея яка була до цього часу, щоб від нас всі відстали. Так. Лесь Подерев'янський сформулював абсолютно чітко. Ну, тільки іншими словами, але суть у тому, да. От вони ж теж переносимо на них думку про те, що вони ж теж хочуть, щоб їх відстали, не посилали їх умирати. А виявляється, багаторічна пропаганда, багаторічний зомбоящик і накручування Путіним, у них похитнули цю віру в те, що вони хочуть, щоб відстали від них. А вони хочуть вже знову покоряти мір і завойовувати мір. Так, я зараз, поки ви говорили, подумав, що в мене найкращі російські родственники мертві. Супер. Так. Панове, у нас буквально менше 10 хвилин, і я би хотів все-таки поговорити. Якщо говорити про російські наративи ІПСО сучасності, тобто на тепер, які головні тези або теми, або дискурси намагається вдувати Росія в вуха світу? Ну, дивіться, зараз це пішло на війну. Тобто, раніше це було більше по економіці, по політиці, що там і України немає, і економіки немає, ви всі залежні від усіх, ви раби, а ви продалися. Зараз це війна, і в першу чергу я бачу конфлікт між Залужним та Залужним. О, так, це було, у Залужного є політичні амбіції, він хоче бути президентом. Німецький. Да, тобто це історія, і всі, і багато іноземних журналістів кажуть, ну, даже мені телефонували, так що там, конфлікт, да, що все там, побили глечики, да? Було, да. Так нічого побили. Тобто вони зараз намагаються цю історію розгайдати для того, щоб цей контрнаступ, який очікуємо всі, він там десь зламався. Да, там. До речі, що цікаво, Лукашенко навіть приймав історію, участь у таких операціях, коли дає інтерв'ю з місцевим журналістам, каже, я знаю, що там конфлікт між воєнними, українським і Зеленським, нацики його смітуть. Тобто він намагається там всунути свої 5 копійок і розгайдати історію. Це те, про що ми говорили, конструювання через VIP-персон і через них, що він сказав, хтось послався, ця людина типу реалістична, ну і так далі. І ще серед тематик, які вкидуються в Україні, це зі старого, з економічно-соціального блоку, це про те, що переставайте Україну фінансово підтримувати, вона корумпована. Продає зброю, як ви згадували. І взагалі просто краде гроші, краде ресурси і так далі. Роздмухування, бо в кожній країні є корупційні кейси. В кожній країні є проблеми з корупцією. В кожна країна має певний рівень корупції і так далі. У кожній країні це є. Але завжди російська пропаганда, завжди російська інформаційна машина, кожен найдрібніший факт намагалися максимально привести до думки населення про те, що і ніколи нічого не поміняється. Так. І ніколи не прикладала жодної зусилі показати, якщо десь в Україні щось змінилося. В Україні ж повно сфер, де змінилося. Але в нас до сих пір, ми навіть цьому вражені, насправді, як суспільство. Ми віримо, як українське суспільство, про те, що українська корупція і українська корупційна гідра нездоланна. І ніколи нічого в Україні не мінялося. Хоча в Україні величезна кількість сфер і галузей, насправді, попрощались з корупцією, бо туди прийшли приватні, ринкові, економічні відносини. Ми вже забули просто про це, і ми забули про те, як свиню і корову треба готувати, щоб дитина поступила в ПТУ, і про те, що треба багато готувати овець, щоб і лісу кубометрів, щоб дитина в університет поступила. От, ми забуваємо там про то ЗНО і так далі. То таких прикладів можу приводити дуже багато, коли ми попрощалися з великою кількістю сфер, але задача пропаганди накрутити, що тут змін не буде. І глобально навіть не про корупцію питання, а що змін не буде. І це навіть не про воєнну тематику, а про те, що не вірити в Україну. Бо найбільший наратив, який намагається нести взагалі по всьому світу Росія, це не вірити в Україну, що стосується нас. А загалом Росія вступила в інформаційну таку кампанію світову про те, що не вірити в право. Тобто не вірити. Правда, ми говоримо про те, що механізми світові зламалися, ремонтуємо їх. А вони говорять про те, що все, світові механізми зламалися, хто сильніший, то ти прав. Абсолютно так. От буквально маленький ще приклад, класний привів про свиню, там, да? А згадайте, коли ще там, ну, окей, 10 років тому, коли тебе зупиняють там ГАІ, да? Ти знав, що, ну, 99%, ну все, достібуться, там треба, того немає, будь того немає. Да, треба вже роздавати. Да, а зараз, згадайте, ну, зупиняють, ну, і все, тобто нормальна розмова, ніхто не боїться. Я пам'ятаю, в мене там знайомий, він коли зупиняли, в нього там і серце, і тиск, і в нього там око дригається. Тобто... Добре, передайте привіт знайомому, так само. Тепер не ми їх боїмося, а вони бояться, коли хочуть взяти хабар, як же його взяти. От, і це рідкість. Панове, добре, і знову повертаємося до Росії. Не дай
Бог, чисто подумки, до їхніх наративів. І ще один наратив – це ядерна добина Росії, ядерна загроза. От недавно Бухий Медведєв знову, значить, пише десь там, що попробуйте Путіна арестувати, одразу прилетить, там щось, кудись. Це більше залякування. Це більше залякування. Це вони намагаються світ залякати, щоб підтримати свій загалом наратив. Щоб світ не забував, що є ядерна зброя. Тобто це більше залякування, бо ми ж розуміємо, що це фейки і фейли. А паралельно Захарова розказує, що ми ж за мир, ми ж за перемовини. Це наратив чи той пряник, котрий додається до кнута залякування від Медведєва Бухого? Я думаю, це просто неузгодженість у них. Тобто окремі органи, вони працюють окремо. Медведєв, він взагалі не вбудований в систему координат російської пропаганди. Якщо Захарова разом з іншим керівникам прес-служби, вона щотижня приходить на нараду до адміністрації президента РФ, до першого заступника такого Громова, і вона її там нарізає їм завдання. Про це казати, про це не дуже, про це забудьте, а оце роздмухуйте, то Медведєв, він самостійно в автономному плаванні, алкоголіки з Москви, він там пише, що там всіх в ядерний пепіл, свіноматки, свіноукропи. Тобто це в нього стандартна історія. До речі, пане Олександре, ви кажете, що приблизно півроку вони починають погрожувати ядерною зброєю. Це мені сказали. З травня місяця десь. Десь так. Приблизно раз півроку. Це буквально ваша цитата, так? Півроку пройшло, Путін знову взявся за ядерний шантаж. Так, бо вони, дивіться, як виходять на той етап, коли вони мають щось інше, замінника, і тоді вони починають, відключимо Європу від газу, електрики, там, тобто мають різноманітні варіанти. Вже про газу і електрику не поговориш. Пізніше, на наступний сезон. На наступний сезон. Як тільки випадає період, коли немає ніякого аргумента, чим погрожувати, чим говорити, і в цей момент ми рухаємося на звільнення якогось нашого села, міста, території, мікрорайона, району або шматка області, в цей момент наступний раз. Так що не важко спрогнозувати, коли буде наступний раз. На Великдень чекаємо. Ага, добре. Якщо говорити про якісь результати нашої сьогоднішньої розмови, я точно розумію, що наш глядач, я сподіваюся, що запам'ятав, що потрібно перевіряти те, що ти читаєш, не довіряти усьому. Я точно розумію, що Україні потрібно генерувати свої потужні наративи, а не лише спростовувати російські і так далі. Це точно. Причому бажано це генерувати їх мовами світу, зрозумілими. Не українською, українською само собою, тут всередині. І не лише російською, як ми зараз це робимо, тому що Росія та Росія, але це не весь світ. І англійською, іншими мовами. Доступними іншим людям, в інших країнах. Ваші фахівці з медіаграмотності, з інформаційної грамотності говорять про те, що у громадян має бути критичне мислення. Люди повинні здатні критично сприйняти інформацію. Дивна презумпція про те, що вона має бути. Має бути? Що люди завжди критично ставились до будь-якої інформації. Я завжди кажу, таке просте народне нагадую, всім довіряй і всіх перевіряй. Абсолютно. Краще перевіряти, ніж постійно. Так можна до параної дістати. Звичайно. Розумієте, критичне мислення. Що переді мною? Що я бачу? Я бачу стіл. Там, і так далі. Панове, в будь-якому разі, головний сенс, як мені здається, це те, що, і ми про це говорили, що Україна успішно розбиває, як каже мій редактор, помножує на нуль російські наративи, що вони тут не працюють, ви говорили, так? Вони розбиваються в нас. Про те, що нам потрібні свої, ми їх робимо, і будемо робити, я сподіваюся, і далі. Якщо головний сенс, якщо вам хтось говорить, або ви розумієте, що якась людина викликає вас з невіру в Україні, це або російський псошник, або просто дурень. Не слухайте таку людину. Домашній шкідливий ідіот. Точно. За найкращих обставин. Панове, дуже вам дякую за розмову. Дякую. Трошки сумбурну і трошки бурхливу, але безумовно цікаво. Я нагадаю, що в гостях у нас сьогодні були Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, і Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Я дуже вам дякую. Дякую. Я сподіваюся, що наші глядачі так само провели 45 приємних хвилин перед екраном. А марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтеся в жодному разі.